По правді кажу тобі, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, відречешся тричі від мене, говорить він до Петра, який що каже? Господи, я тебе не зречусь ніколи, навіть якщо прийдеться мені вмерти разом з тобою. Він не слухає, що Господь говорить. Він далі говорить своє, а часто, чи ти не говориш своє, то що ти думаєш? Якби вони слухали Ісуса, можливо, це і не сталося б ці півні і не співали би Йому. Но Він сам говорить, я не зречуся. Скільки раз ти говорив, що ти не зречешся Ісуса? І скільки раз ти його зрікся, коли тобі тільки сказали, про що ти говориш? Ти що? Штунда став? Скільки раз ти починав про Ісуса говорити і тебе запихали під плінтус? Хто? Прості люди? Ті, хто нічого не знають, які кажуть зразу, а куди ти ходиш? Ходи до Христа. І що ж вони кажуть? Петро каже: я ніколи не спокушуся, я готовий вмерти з тобою. І що далі? Так само сказали всі учні. Чуєте? А зараз будьте уважні. Петро. Ще треті півні не заспівали що? Зрікся. А учні? Хіба вони не зріклися? Таємно зріклися. Вони навіть не пішли дивитися, де там Христос. Вони порозбігалися в цей час. Ви скажете, а Йоанн не зрікся? Що? Стояти мовчки, один сидів біля кострів, грівся, дивився, що з Христом. А другий стояв мовчки. Улюблений учень. Господи. Можливо, й ти улюблений учень, дивишся, як Христа розпинають неправдами, лженауками, а ти дивишся і мовчиш, бо боїшся. Страх на них напав. Темрява, тиск сатани притиснув їх бачачи ту толпу, вони вже боялись не стільки, напевно, за Ісуса, скільки вони боялись за себе, а скільки раз ти боїшся за себе. Скільки раз ти боїшся за себе. Коли всього-навсього, ти за столом кажеш, давайте помолимося над їжею. Ти не можеш цього сказати, ти мовчиш, коли наливають стакани, горілки і кажуть, під час свят слава Ісусу Христу, слава Богу! Ти мовчиш, ти зрікаєшся Ісуса в цей час. Якщо не можеш зупинити це і не можеш сказати, що так не можна робити, то не будемо ми піднімати, во славу Божу, те, що потім руйнує сім'ї, руйнує наших дітей. Скільки можна говорити про це? Ісус говорить сьогодні до тебе. Перестань зрікатися Його. Він достойний, щоб хвалу йому воздати і не стати сопричасником гріха. Бо якщо ти мовчиш, ти стаєш сопричасником гріха.